Донька Заворотнюк пішла до психолога, аби пережити горе. 25-літня донька акторки Анастасії Заворотнюк назвала два останні роки найстрашнішими. Нагадаємо, у 2019 році стало відомо про важку хворобу зірки серіалу «Моя прекрасна няня» акторки Анастасії Заворотнюк, якій начебто діагностували пухлину головного мозку. Начебто, бо з того часу ніхто із родичів акторки офіційно не підтвердив та не прокоментував цієї ситуації. Лише натяки. За зізнанням Анни Заворотнюк, весь цей час вона живе у неспокої. Її дзвонять журналісти, кличуть на записи програм і інтерв'ю. Я надто люблю і поважаю свою маму, аби ходити розповідати про ці речі. Ця тема така, що боїшся навіть повітря струснути. Це мій біль, щоденний. Він зі мною щохвилини. Величезна дірка в грудях. Вона то стає меншою, то заповнює все тіло. Анна зізналась, що вона справляється з болем як може. Відвідує психолога і дуже попросила ні про що її не питати. Цей пост став чи не єдиним публічним коментарем Ані за останні півроку. Наразі про стан Анастасії майже нічого не відомо.